На всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжуємо нашу ранкову програму на студійному годиннику 7.46. Нагадаю, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240. Код нашого міста 0512. Ви програму програму всі 100», для вас. працює Світлана Вов за операторським пультом Любов та ран. Отже, питання: чи кожен вдома зможе виростити в себе на підвіконні мікрозелення? Може, не тільки на підвіконні. Про це знає сьогодні наша гостя, та й не тільки сьогодні вона знає, так але до нашої студії вона завітала саме сьогодні експертка з рослинництва Тетяна Степанова. Тетяно, вітаю в нашій студії. Доброго ранку. По перше, розкажи, як в тебе з'явився. Таке захоплення. Я так розумію, що поки що це на рівні захоплення, правильно? Саме так, ем, майже три роки тому ем, ми з моєю дочкою залишилися вдома на вихідних. Вона на вихідних вона трохи захворіла. Коли вся наша родина поїхала до бабусі в село, ми залишились вдома. І коли ти не можеш поїхати в село, ти що робиш? Село приго приносиш до себе. Ну це не кожен так подумає, Інші <світ> подумають так. Ну я мабуть трохи полежу. Та бо там люди там на городі щось будуть робити. А я краще відпочину. Ми купили землю в магазині. Ми купили горщики. Ми купили будь-які ось я будь-які е семена купила в магазині, і ми на вихідних е дочці до та тоді було півтора роки. І ми почали щось саджати. Вона така маленька, але вже допомагала. Так, є фото, коли вона поряд з цими горщиками, ну це, це дуже круто. І е, в нас виходило, через три дні, коли повернулася наша родина додому, в нас почали проростати якісь там росточки, і це було це, ну, максимум ефекту. Тоді, в, того року, я саджала, боже, все Що це було. Все. Я саджала а, горі, горох навіть спаржу виростила. А, огірки, помідорки ну, все, все, що я бачила, все, що можна висадити в землю, я все саджала. Тобто огірки та помідорки, теж у вигляді мікрозелені? Це просто було ні. Я купувала великий горщик, а, саджала туди, а, роз, ну, мали... ну, тому що горох якраз ось в мікрозелені, так, так ми можемо так. так вживати. ось саме з цього все почалось. Сьогодні ем, так ми вирощуємо мікрозелень, і це дуже ну. По-перше, для дитини це, це ну, максимум ефекту. Вона разом з нами поліває ну, додає води, вона разом з нами оприскує цю цю зелень. Вона реально бачить, що сьогодні вона ем, положила цю ем, краплинку, так, і через два дні вона вже маленький росточок, все більший росточок. Вона допомагає нам зрізати цю мікрозелень, додавати додалася. Зараз все. десь ну, три, майже п'ять три. три роки, три-три три з половиною роки сьогодні. Ага, так, для неї це ну дуже важливо. Вона розуміє, як піклуватися про, про щось, про когось, тому що ми живемо в квартирі і немає можливості завести ні не ні не ні, ні, собачку. Ну це не зробити виростити зелені, якщо ні котика, ні собачки. Ну про таку альтернативу насправді я ще не чула. А якщо є алергія в родині? А про когось хочеться піклуватися, а дитині потрібно про щось і про когось піклуватися, тому що про неї піклуються батьки. А вона, ем, ну, зараз 3-5-6 років це є рольові ігри, і ем, вона теж хоче про когось пікуватися. Це Напевно, ну, той час в дитині, дитини, коли вона просить в батьків, а можна мені брати сестри? Ну ви ж про мене пілкуєтесь, Я теж, теж хочу. До речі, теж дуже цікава тема. Я думаю, що буде якраз попит у наших слухачів, обов'язково ще запитаємо думку психолога, але це вже для іншого ефіру. Так? А, все ж таки цікаво, чи можна вирощувати мікрогрін а, а ось мікрозелень, тільки на підвіконні? А, чи взагалі які мають бути для цього умови? там, світло, чи для кожної зелені ось окремі умови мають бути? Насправді, вирощувати мікрогорінами мікрозелень вдома це дуже просто Потрібно ну, лише трохи місця. Що це означає? Це може бути стіл. Це може бути підвіконня, це може бути а, просто а, якесь місце в шафі, чи поряд з ситажеркою, щось таке. Потрібно, щоб було повітря а, циркулюємо, а, потрібно, а, щоб було трохи світла і достатній рів... рівень вологості. Достатній трохи рівень... світла чи а, навпаки, краще щоб постійно було. А, ну, Добре, а поясню, що маю на увазі, так mm -hmm. коли у нас захід сонця або схід, у нас спочатку сонце з одного боку, ну в залежності, як ваш будинок, квартира розташовані, mm -hmm. потім ось сонце повертається. Як потрібно там переставляти шукати ці можна просто чи... повернути? Звісно, наприклад, коли горох проростає, він тягнеться до сонечка. В першій половині дня ви можете повернути в одну сторону, щоб до сонечка, в іншу половину, ввечері ви можете повернути її в, в протилежну сторону, і горох тобто, все буде все-таки потрібно шукати сонечко? Бажано, але можливо, включити лампу домашню. Яку ви використовуєте як додаткове освітлення на столі, на робочому столі, і направити на цей маленький горщик, йому буде достатньо світла. Однієї лампи вистачить. Одні, ну, на один, на один невеликий горщик. Так, можливо, використовувати ну, одну лампочку, це буде ну, про просто прекрасно. А що потрібно? Потрібно, щоб було так, світло, потрібно а, один раз на день оприскувати із пульвера додавати. Да -да тобто не заливати водою, а саме оприскувати. А якщо, наприклад, ось на початку, коли ми тільки починаємо вирощувати ось цю мікрозелення, нехай це буде грох, так а, ми закриваємо. Кришечкою спеціальною. Так. Можна давайте, чи не Можна. можна. Ви берете маленький А, Бажано туди помістити льняний коврик а либо ви можете купити кокосовий субстрат, кокосовий ґрунт, оту Немножко його зводити, мочити водичко, щоб він немножко розбуд. Тобто звичайно, землю ми не можемо піти взяти, накупати десь під будинку, вона користі не принесе, не так? Ні, бажано, но в принципі, це можна. Можна пробувати. Я лично пробувала, получається, вирощується даже в землі. Є, щоб було це більш екологічно, більш чисто, можна використовувати дєно коврик, либо вот кокосовий субстрат, получається. Вы его опрыскали, он немножко так, ну, набух, стал немножко влажным. Вы насыпаете туда немножко, ну, то есть семян. Это может быть, в принципе, С Сколько, качестве... потребно насиня того О, вот разу. классный вопрос. Я экспериментировала. Значит, 20 грамм, допустим, редиски на небольшой, ну, на небольшой коврик, это очень много. Особенно вот если горчицы. Она сама себя перебивает, это много. 10 грамм, это окей, супер. То есть... как, мы, как я пришла к этому? Вот чтобы между семечками было примерно 2-3 миллиметра расстояния, чтобы была возможность вот, вырастать. Горох желательно, чтобы он был впритык друг к другу. Да, он получается такой пышный и красивый. Да? Это ты уже заразумила сама, что, например, когда ты начинала выращивать, ты десь что-то подсчитывала? Не, а. Ну вот, вот такая вот, я такая вот умная, назовем это так в кавычках, да? То есть я На пробовала... На правильно? Да, все сама. Получилось даже тот момент, что я первый раз эм, купила не семена в магазине, а семена... На рынке вот в мешках продаются, допустим, там подсолнух, там вот, вот такие вот крупы. И было очень Но, весело. Может, это было наверное, на а на синей окраске? Да, как бы. все оно заплесневело, а потому что оно засед... было зараженное, вот так, получается. Вот. Теперь я понимаю, что, да, нужно покупать упакованные семена, то есть, чтобы они были максимально, то есть, без обеззара... Либо вымачивать предварительно в перекись, либо в хлоргексидине. Но это не тот эффект... Коли ти покупаєш сімечки, ти хочеш зразу живе а не вимачувати, ждать. Ну, кожного по різному, в принципі, пам'ятаю, що в, універс... не в університеті, якраз в школі, ось такі... таким методом вирощували ну, на уроках біології, здається. Так, так, саме так. А потім, коли ми змочили ці цей, цей горщик, ми закриваємо його. Залишаємо е, на 2-3 на дні, але е, один раз на день ми піднімаємо цей, цю кришечку, даємо чуть -чуть, трохи повітря і змочуємо. Так, і коли вже, ось, а Якщо, то, наприклад, забути підняти ту кришечку, що може трапитися? Везможне з'явиться плісінь. Потому что получится там вакуум, вода, не, воздух не циркулирует, там очень много а, влаги, и ну, ей просто некуда выходить. То есть, поэтому желательно, вот вы приходите вечером домой, немножко открыли буквально на 2-3 минуты, вернули обратно, и тогда оно получается классно. Эм, очень, Ну, потом, после там второго, третьего моей неудачи, я поняла, что, блин, надо что-то почитать, надо же кого-то посмотреть. И я посмотрела, что горох можно вырастить за 5 дней. Я така, ух, клас, 5 дней. І mm -hmm. И потом жевать его уже... Да, не выращивается за 5 дней. Чтобы он был высокий, Цейк красивый. Это как английский выучить люди да. вчать все життя, а тут реклама вивчити за 2 чи 4. Нереально. Вот, при, ну, хороший такой стебель, когда он сочный э, и вкусный, он вырастает примерно за 15 дней. То есть за две недели, но оно классно! Оно непонятно, когда ты кушаешь салат с помидорами и огурцами, и тут вдруг горох. Вкус вот этого вот действительно молодого, сладкого, вкусного гороха. Але это І... микрозелень. Так она да. выглядит як горошок, який мы звикли купувати там весною, в червні да, на, это... на ринку. Да, это просто получится такой вот стебельчик, который, вот, ну, вот когда на городе он только вот прорастает, начинает завязываться. То есть, вот это, вот именно вот, когда он примерно размером в ладошку, то есть, да, там 10 сантиметров плюс-минус. То есть, тогда его нужно срезать. Мы его, мамое, как разрез, дач, можно зірвати. В принципе, без разницы, главное, чтобы не попал туда корешок. <реш> То с... курение мы выкидаем, щоб воно залишается пророщу. Нет, нет, мы его полностью выбрасываем. Это использовали... процедура заново. Да, абсолютно все начинается заново. И таким образом мы один маленький горешочек можем использовать, я не знаю, там. Енне количество разів безконечно. Тобто ми просто міняємо льняний коврик, міняємо нові и і пробуємо. чи кожна людина може дозволити собі ось вирощувати, окрім того, що їй потрібно просто дбати, так? ось угу. якраз те, що можна дітей привчати, так, щоб вони про когось піклувалися. Ось з приводу фінансів: наскільки це дорого? горшочек, в котрі ми вирощуємо, дуже цікаво. Ми заказали доставку суші. Я сталася осталась коробочка. Ну, тепер я в этой коробочке выращиваю микрозеления. Так, чудово тут зекономили. А скільки Сколько коштує? А, Якщо ми йдемо в магазин, допустим, вот, который специализируется на семенах, і там є спеціальні такі, вот упак уже упакованные отдельно для там, семена для микрозелени. Допустим, отдельно там бурячок, отдельно там а... Ну, вид и до, пропустим, казали, за горох. Так... Да, в среднем от 15 до 25 гривен это может быть одна упаковочка. В принципе. Но потом, если вы уже пошли, вошли во вкус, то можно уже покупать более там на пол килограмма по полкилограмма, по 100 грамм, по 200 грамм уже непосредственно так, на да для початку, чтобы для... 15 да. гривен в принципе, нам в высочить принципе, и перекись. Да? Желательно, да, вот, ну, как бы предварительно обеззаражить. Средняя стоимость одного льняного коврика в магазине стоит примерно 3 гривен. 3 гривны. То есть на коробочке мы можем сэкономить, коробочку мы можем взять любую пластиковую, чтобы вот она не промокала. 3 гривны льняной коврик, в принципі, від 15 до 25 гривень як у яке сім'я. Так, тощо. отже, друзі, в принципі, у гривень 25-30 ми точно з вами впишемося да. для першої спроби, тому, якщо ви захочете, обов'язково спробуйте. <світ> Ще ми обов'язково про це поспілкуємось, На цьому так. будемо завершувати нашу програму на всі 100. Сьогодні з нами. Так, була експертка з рослинництва Тетяна Степанова. <клес> Дякуємо, що завітала до нас сьогодні. Для вас працювала Світлана Вовк за операторським пультом. Любов та ран ще обов'язково почуємось. Мийте ручки з мило всім, па-па. енергії ранку.